8.30 на годиннику в ефірі «UA Поділля». Випуск новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 8 мільйонів 52 тисячі гривень погодила виділити комісія Хмельницької облдержадміністрації на доплату водіям обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. За його словами, кожного водія преміюють. Ці гроші вони будуть отримувати до кінця року. І була комісія вирішила, ми попрацювали, щоб при перевиконанні бюджету будуть гроші, ми додаємо кожному водію екстреної медичної допомоги 3 тисячі гривень. Але це не зарплата, це буде додаткові кошти в вигляді преміювання. Кошти 8 мільйонів 52 тисячі ми прорахували, до кінця року їх хватить на всіх водіїв, всіх підстанцій, всі підрозділи в нашій області, зарплата підвищиться на 3 тисячі і сьогодні середня складає зарплата 7300 вже. Чому довелося дофінансувати екстрену допомогу та медицину катастроф, розповість Тетяна Ворожцова у наступних випусках новин. Донаєвецький районний суд на першому слуханні зобов'язав поліцію внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування. Йдеться про протиправне руйнування вандалами надгробків православного кладовища затопленого літописного міста Калюс поблизу села Рудківці Новоушицького району. Про це розповів завідуючий відділом охорони пам'яток історії та культури в Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, з відповідним зверненням до суду звернулися активісти громадського об'єднання «Хмельницька обласна правозахисна колегія» по роботі з правоохоронними, силовими та фіскально-контролюючими органами. Нагадаю, випадок розбиття невідомими православних надгробків старовинного кладовища на березі річки Дністер стався у квітні цього року. Територію, за словами Сергія Шпаковського, наразі використовують як зону відпочинку. 775 тисяч гривень надали з бюджету Хмельницького на капітальний ремонт громадської вбиральні, що в парку Шевченка. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, туалет знаходиться в аварійному стані. Тимчасово поруч встановили 3 безкоштовні біотуалети. За словами Василя Новачка, загальна вартість робіт – майже 2 мільйони гривень. Днями відбувся тендер. У нас попередньо є переможець ТОВ «Монолітбуд». Наразі договір ще не підписаний, тому що є час на оскарження, його треба витримати. Якщо все буде добре, я думаю, що цього року «Монолітбуд» ті кошти використає. І хотілося б, щоб вже якась накрита коробка нового туалету була. І на наступний рік дофінансування, я думаю, що середина літа ми здамо той об'єкт в експлуатацію. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 2 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. В обласному центрі зафіксували дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 72 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 45 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні на сцені Хмельницької обласної філармонії виступить академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Про це розповів його художній керівник Степан Дробіт. У концертній програмі – історичні думи, козацькі та жниварські пісні, танці, родинно-побутові та обрядові пісні. Початок концерту о 18.30. На цьому концерті будуть представлені одні з кращих солістів «Козаків Поділля» з сольними піснями. Також хор виконає кілька подільських пісень. У виконанні балету будуть затанцьовані подільські танці, такі як гречаники, новий танець «Обнова», танець «Кивак» буде танцювати дитяча студія «Козаків Поділля». Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 13.30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!